У рамках підготовки до чергової сесії обласної ради, яка відбудеться 23 грудня, засідала постійна депутатська комісія з питань аграрної політики та земельних відносин. Розглядали питання бюджету на наступний рік для потреб галузі, деякі майнові та кадастрові проблеми, які потребують нагального вирішення. Особливо цікавим і складним на сьогоднішній день є законодавство про оренду і майбутній продаж землі. Фактично це завуальовано продаж землі, тому що ніяк наші гори-олігархи, які фактично мають більше 35% всіх плодородних родючих земель України в своєму володінні, тобто в обробітку, таким чином вони хочуть заволодіти ними як мінімум на 49 років шляхом обману, я би сказав, того власника, того селянина, який має ту часточку мізерну і пропонується шляхом підкупу, який дозволяє фактично заключити договір терміном до 50 років. А закон про амфітезис, що таке амфітезис, він дозволяє оце користування третім іншим особам на законній основі. Тобто, якщо можна проплатити мізерну на сьогоднішній день орендну плату людині на 5 за 50 років, і ти отримуєш право фактично на 50 років будь-яким чином розпоряджатися даною землею, вплоть до того, що її продати.